Доброго дня, Україна! Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Антон, я регіональний маркетолог компанії Сингента. Сьогодні 1 листопада 2022 року. Ми знаходимося в Полтавській області, Полтавського району, на демонстраційному полі компанії Сингента, яке розташоване на базі господарства ФГ Грига. Зараз хочу передати слово нашому технічному експерту Руслану, щоб він розповів, яка система захисту на даний час застосовувалася на озимих культурах. Ходімо. Ну що ж, перебуваючи на даному полі, хотілося б декілька слів розповісти стосовно технології захисту, яка тут використовувалася. На даному полі попередником була озима пшениця. Після її обмолоту від проведених відповідних агрооперацій було проведено посів озимого ріпаку. Через 2 дні після посіву було внесено ґрунтовий гербіцид Dual Gold у нормі 1,5 літра на гектар. Через 2 тижні після було проведено інсектицидну обробку даних посівів препаратом Noredin Super у нормі 1 літр на гектар для захисту від плішок, пильщиків та капустяної молі та інших шкідників. Тепла та волога погода сприяли їхньому інтенсивному розвитку. Ну а далі ще через 4 неділі було проведено обробіток в поєднанні з такими продуктами. Перше – це фюзілат Форте, гербіцид, грамінцид в нормі 1,5 літра на гектар, Сетар, ріст-регулятор з фунгіцидної дії в нормі 0,5 літра на гектар, а також з додаванням такого мікроелементу, як бор, щоб максимально зберегти наші рослини від таких проявів, як пухлистість, та покращити стан судин, їхню еластичність і тим же самим підготувати наші рослини до хорошої перезимівки. Також ви можете побачити даний стан рослин. Золоте правило 3-8 досягнуто. Наші рослини мають довжину центрального корення більше 10 см. Розмір кореневої шийки і ширина значно більше 1,5 см. І листів у нас на даному більше, також більше 8 листків. Тобто рослини знаходяться підготовленими до зими. Після огляду посів озимого ріпаку ми плавненько перемістилися на посіви озимого ячменю, гібридного ячменю від компанії Сингента. На даний час ми маємо ось такі от чудово захищені рослини. Захищені вони завдяки препарату протруйнику Vibrance Integral у нормі 2 літра на тонн. Ніяких агрооперацій по даному полю більше не проводилося, тож чекаємо на весну. Отже, друзі, на цьому ми завершуємо наш огляд на даному полі. Бажаю нам всім миру, м'якої зими та до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. На все добре.